Доброго ранку всім. В ефірі новини на ЮА Чернігів. Студії з вами я, Олександра Денисенко. 101-ю річницю бою під Крутами відзначатимуть сьогодні на території меморіального комплексу у селі Пам'ятний Борзнянського району. Про це сказала заступниця директора департаменту інформаційної діяльності облдержадміністрації Оксана Сердюк. Це традиційні заходи, коли увічнюється пам'ять загиблих героїв, молодих бійців, які полягли, щоб захистити незалежність України. Це були уродженці з різних куточків України. На чолі сотником Гаверким Гончаренком вони провели героїчний оборонний бій проти російсько-більшовицької армії Михайла Муравйова. Цей бій відбувся 29 січня 1918 року. Тож щороку на цьому місці, місці цього бою, і відбуваються відповідні заходи меморіальні. З 10-ї години можна буде пройти екскурсію по екскурсійним вагонам меморіального музейного комплексу, подивитися військово-історичні експозиції та виставки. Безпосередньо об 11-й годині розпочнеться літературно-мистецька композиція, присвячена вшануванню пам'яті героїв Крут, церемонія покладання квітів до меморіалу пам'яті героїв Крут, і потім відбудеться поминальна літія, пам'ять про загиблих бійців за рідну землю. Безумовно, відбудеться мітинг, в якому будуть брати участь представники органів влади та громадськість. І також запланована патріотична концертна програма, а також урочисте проходження військовослужбовців та ліцеїстів. Наші журналісти будуть сьогодні у Крутах. Більше інформації у наступних випусках новин. Вийшла на пенсію, стала на лижі. Олександра Ситник приєдналася до захоплення свого чоловіка Бориса, якому 75. Тепер щодня вони катаються соломою, околицями. Чоловік долає 10 кілометрів, дружина – 5. Їх прикладом надихаються онуки та односельці із села Горбів, що на Новгород-Сіверщині, Наталія Скляренко. Пойдете? Пока. А далі не можна? Давай далі. Ось так. А тому що зараз спадуть. Подружжя Ситників збирається на лижну прогулянку. На лижах пенсіонери Борис та Олександра ходять щодня. Чоловіку 75, дружині цьогоріч буде 70. Така лижня хороша, можна соревнування. Ситники кажуть, важко, коли лижню засипає снігом. Тоді чоловік прокладає шлях, дружина – слідом. Пробивати дорогу. За хорошої погоди Борис долає 10 кілометрів. Кожне утро встаю вместе з собакою кругом от это, то, до клубу і до двора. Кружок такий. Ну не можу. От так привіз і все. До речки тут ще відсюди, а потім я Бержинки вже переїжджаю в Десну і на лагеря. На лагеря, потім роблю круг, і через Десну, і вихожу аж до Дальмосських. Ну, кілометрів, мабуть, до десятки. Старі вже, все одно ж охота. Прийдеш у Сокол, і одразу чаю, і тоді спиться хорошо. Спортом її чоловік займався завжди, каже Олександра Ситник. Зараз влітку бігає, взимку стає на лижі. Після виходу на пенсію дружина приєдналась до нього. Зараз спробувала і соблазнилася, і понравилось. Це ж удовольствие, їдеш – красота. Якщо ще погода, що не холодно, ну не то, що не холодно, вітру нету, головне. І щоб дорога була. Знаєте, хорошо ж для здоров'я. Руки, спина легше вже намного. Кожен день після роботи, після 5 часов, на стадіон хожу, пробіжки, зимой і літом. Потім підібралися партнери, такі як мій возраста, і шостки до Богдановки, і назад, навіть ночі їздили. От луна світить, а ми на лижах кружимо. Красота. Кожного дня лижники проїжджають повз будинок Антоніни Соловей. Дуже нормально. У мене мама їздила 80 років на лижах. Односелець Ситників Геннадій Соловей каже, торік вони надихнули його дістати свої лижі з комори. Іграв коли-то у клубі на призі, стояли, катався по дитинству, з бугра катались, дітвори ж багато було. Чувствуєшся замечательно. Привічую онука одного. Старшого і меншого. Да. І второго вже лижі є, після школи. Часов 5 приходять, кажу, ну давай, там лишня пробита, вперед.
по городу. Желаю всім займатися. І буду займатися, поки не умру. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів. На цьому все. Наступний випуск новини з Діною Вонхо о 13:30. Дякую, що залишаєтесь з нами. Хорошого всім дня. На все добре.